Він народився поряд із відомими на увесь світ літаками «Мрія» і «Руслан». Однак це далеко не літальний апарат, а справжнісінький тролейбус, аналогів якого немає у світі. Це перша і єдина дослідна модель електротранспорту «Київ-1205», виготовлена за всіма сучасними авіаційними технологіями. Для Черкас планувався дуже великий контракт. Більше, ніж на 100 таких от великих членованих тролейбусів. Але, на жаль, часи склалися не в нашу користь. Вдалося пригнати от цю одну модель. На 95% тролейбус виготовлений із вітчизняних матеріалів, які на етапі його створення привозили із різних українських заводів. Про істотну різницю між звичайним тролейбусом і К-1205 розповідає інженер підприємства Кирило Бражник. Чим відрізняються два тролейбуса? Це кузов. По-перше, довжина. Цей набагато більший, майже на 1,5 метра він довший за ЗІЛ. По-друге, це матеріали, з яких зроблений кузов. Тут майже повністю він зроблений з алюмінію та композитних матеріалів. Спочатку «Київ-1205» курсував тільки спеціальним рейсом, підвозячи працівників на роботу. А невдовзі його вивели і на міські маршрути. За рахунок використання алюмінієвих сплавів, кузов цього тролейбуса, він легший на 2,5 тонни, ніж металевий тролейбус. І за рахунок цього вдалося збільшити пасажиромісткість тролейбуса до 200 чоловік. І, так як сидіння знаходяться в один ряд, тут дуже багато людей можуть розміститися. Ця модель електротранспорту їздить дуже тихо і плавно, а взимку «Київ-1205» і взагалі знахідка для пасажирів. І ще однією особливістю цього унікального тролейбуса є те, що у цього тролейбуса сидіння з підігрівом. Завдяки чому йде підігрів? За рахунок того, що під кожним сидінням знаходиться такий от обігрівач. І коли він нагрівається в зимовий час, відповідно і нагрівається саме сидіння. І коли пасажир заходить, сідає на місце, його сідниці гріються. Тому в цьому тролейбусі дуже зручно, тепло. Охочих покататися на «Київ-1205» чимало, як серед містян, так і гостей міста. Я настільки люблю цей тролейбус, він для мене як один з самих улюблених у нашому місті. Я настільки захопився ним, що я навіть собі, так само у дівчинки, яка фанат електротранспорту, замовив навіть футболку із його зображенням, де зображений наш тролейбус «Київ-1205». І смакую чай і каву так само із зображенням цього красення. Тролейбус курсує містом вже 25 років. Проте, попри поважний вік, аж нічим не поступається сучасному електротранспорту.